Доброго вечора. Ми з України. Одеса, Дерибасівська. Одеса. Зайва літера С. Дерибасівська. Ще й така Дерибасівська. Це спочатку Дерибасівська. А там далі вже пішохідна зона. Тут ще їздять машинки. Це патрон застерігає. Якщо бачиш щось підозріле на природі, то не чіпай, не підходь і телефонуй. Зараз будемо підходити до Рішельєвської. Щось там співали. Як на Дербасівській, на розі Рішельєвській. Зараз буде оце. Це зайва істота. Пушкін. Ми по ньому будемо проходитися. А це оперний. Котик, котик. Личное право.
Гасли світ, зручайте. Go. Let's go. Скоро листопад. Зовсім у футболочках ходимо. Що ми можемо зробити? Нічого. Насолоджуватися тільки такою погодою. О, хтось там ще грає, чи мені здається. Перекур.